З 18 до 25 років не буде. Комітет з нацбезпеки та оборони підтримав відповідний законопроект. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Законопроект забороняє мобілізацію не тільки обмежено придатних від 18 до 25 років, але й тих, хто не пройшов строкову службу або хто не має військової кафедри. Також передбачено право на звільнення для тих, кого встигли забрати. Тепер цей документ мають розглянути у сесійній залі. Нагадаю, що до цього законопроекту під категорію чоловіків, яких можуть мобілізувати з 18 до 25 років, підпадали ті, хто пройшов строкову службу у мирний час, ті, хто закінчив військовий навчальний заклад і здобував спеціальність, а також ті, хто визначені обмежено придатними у воєнний час. Так, наприклад, у Чернівецькій області до ТЦК відправили 19-річних двійнят Вадима та Руслана Ящуків. Пізніше одного з них відпустили, а іншого забрали на навчання. Як пояснив адвокат, до якого звернулася мама братів, Вадима відправили на навчання, бо він має тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, що заміняє військовий квиток для певних категорій осіб. Хлопець отримав документ, бо має проблеми з серцем. І коли ставав на облік, був визнаний непридатним до служби в мирний час та обмежено придатним у воєнний. Саме статус обмежено придатного у воєнний час дозволив відправити його до армії. А от його брат Руслан отримав звичайне приписне посвідчення, тож згідно з законом до 25 років його мобілізувати не можуть.